Всіх вітаю. І оскільки в нас це таке перше, саме перше робоче, і що саме головне, що тішить, що воно ще й кворумне, у нас сьогодні присутніх є 15 членів громадської ради з 26, з яких двоє з поважних причин. Комар Назар з поважних причин, він зараз на сході, і Світлак Ярослав. В нього перевірка на роботі, він зателефонував буквально за годину до засідання. Також Микита Орес написав, що через об'єктивні обставини не буде його на засіданні. Сьогодні у нас 23 січня і порядок денний, зараз я вам помолочу. Оскільки там було доповнення і зміни в порядок денний, кожен з членів доносить свої ще пропозиції. У нас наступне третє питання – це внесення змін до положення громадської ради. Оскільки ми маємо такі свого роду розширені повноваження, що ми маємо право доповнювати, додавати свої зміни, доповнення до вже існуючого і вже затвердженого положення про громадську раду при Яврівській РДА. І я пропоную це питання оголосити Кенцелу, оскільки він працював над цим положенням, над цими доповненнями. Добрий день ще раз всім присутнім, кого не бачив. Положення громадської ради при Яврівській РДА затверджено розпорядженням голови РДА, яке ми прийняли на минулому засіданні. От, в даному випадку пропонується внести такі зміни. Мова йде про заміни членів громадської ради. Тобто, відповідно до положення, членство в громадській раді є індивідуальним. Тобто, не може замість члена громадської ради прийти будь-який інший представник тої чи іншої громадської організації, приймати голосування і так далі. От. Але є випадки, коли той чи інший, там, от в даному випадку, як Расяк, ну, не хоче працювати, кинув свою громадську організацію і десь поїхав. Але громадська організація має право бути представленою в громадській раді, тому що вона вже тут була і так далі. Таким чином пропонується внести в положення процедуру заміни члена громадської ради. Тобто громадська організація будь-яка, яка зараз присутня, може подати відповідне звернення і замінити свого представника на іншого, на якого вважає за необхідне. Оце є пункт 10. Ну і це, в принципі, все. Єдине, що ще тут пропонується внести, це в 20-й пункт, що Яворівська РДА має забезпечити нас офісною технікою, приміщенням, інтернетом і так далі. І тут ще є про те, що всі прийняті наші рішення, які ми будемо приймати, вони повинні оформлюватись окремим документом на окремому аркуші у вигляді рішення, а не просто там протокольним рішенням чи якимось іншим. Це всі зміни, які є до положення. Якщо якісь запитання? Слідуючі питання. Зачитати це треба було, що замінюється, чому я міняю. І я хочу вас уточнити на таке питання. Значить, от зараз виникло питання, нема секретаря. Його громадська організація, яка рекомендувала, згідно вашого положення, я прошу уточнити, згідно вашого положення, громадська організація може поміняти члена, якого представляв. В зв'язку з поданою заявою, чи просто самі рішили і поміняли. Це громадська організація може любого відкликати, чи тільки коли буде подана заява, тоді вони міняють свого члена. Я зачитаю вам, добре, якщо інститутів громадського суспільства, представники яких зареєстровані у установному порядку членами громадської ради, можуть відкликати своїх представників та подавати інші кандидатури до складу громадської ради, про що приймається відповідне рішення громадської ради. Для цього подається звернення голові громадської ради від Інституту громадського суспільства за підписом керівника, якщо інше не передбачено становчими документами про відкликання свого представника, та подання для членства в громадській раді нового представника від Інституту громадянського суспільства. Тобто громадська організація сама, без заяви, в рамках свого статуту чи іншого документа може це робити. Достатньо відповідь? В принципі, але це дискримінація. Якщо громадська рада подала, то людину вона має право її відкликати. Якщо він відказується, я розумію. Якщо ви кажете, громада його представила. Не громада, а громадська організація. Я прошу вибачення. Громадська організація. Свого представника. І тут сіли собі, подумали, без двох слів, що зробили. Давайте ми відкликаємо, поставимо іншу, бо в нього не чого. Нема. А ми тут до чого? Який кожен є. Громадська організація. Громадська організація його подала, вона його має право відкликати. Добре.
Які ще пропозиції до даного проекту положення? Знаєте, в мене є тут строк повноважень громадської ради 2 роки. От чому 2 роки? Ви не можете змінити? Ні. Ні. То типове положення. Ні. Постанова Кабінету міністрів затверджує типове положення. Що значить типове положення? Зараз, вже ми не можемо. Дайте роз'яснення дадуть, а потім. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 3 листопада 10-го року 1996, там є чітко указано термін на 2 роки. Ми не закон. Про яке затвердження положення розроблення нами йдеться? Справа в тому, що там таке уточнення деяких пунктів, воно можна дописувати. Дописувати обов'язки, які ми хочемо виконувати самі, то статут пишеться чи положення тої організації, яка ми створена. Соответственно, то, що ми типово, воно означає, відповідно до всіх юридичних термінів, що оце обов'язково повинно бути. А доповнювати ви можете вже на свій розсуд. Виключати не можна, тільки доповнювати. Ну, щось таке. Можна уточнити. Безправна, власна. Безправна. У когось ще якісь є доповнення до положення, чи хтось ще щось не розуміє до цього? Ну, тобто ці, що зачитані були кенселом, доповнення до затвердженого вже положення. Чи є ще когось? Нікого немає пропозиції. Значить, я ставлю вже оголошені зміни до положення на голосування. Хто за? Голосуємо. Так, 16. Один відсутній є. 16 за. Рішення прийнято. І ми відповідно з цим положенням даємо вам на затвердження. Скільки у вас часу? 10 днів на затвердження. І ми переходимо до 5-го питання. Це заслуховування голови комісії МСЮ стосовно незаконної забудови прибережної смуги Яворівського кар'єру. На території Залужської сільської ради в результаті затоплених земель опрацьованого кар'єру колишнього Яворівського гірничо-хімічного підприємства «Сірка», правонаступником якого є «Екотрансенерго», створено водосховище Яворівське. Яворівське озеро площею 610 гектарів. Згідно державної статистичної звітності, це землі промисловості, відпрацьовані розробки та кар'єри, відвали, що не експлуатуються. Було створено комісію, головою якої був перший заступник голови райдержадміністрації Доскур Роман Ярославович. З метою перевірки викладених фактів в червні місяці членами комісії здійснено виїзд на територію прилеглого водосховища. Результати виїзної перевірки зафіксовано відповідно відомому звіті. Ну, але оскільки потім Роман Ярославович був звільнений, і я стала заступником голови райдержадміністрації, відповідно, хоча не було розпорядчого документа, але ну, я була головою комісії, яка, чому кажу була, тому що вже з 1 січня у нас Ігор Васильович, перший заступник голови адміністрації, є головою даної комісії, оскільки це входить в його посадові обов'язки. 15 липня 2016 року з ініціативи представників громадських організацій та за дорученням голови райдержавної адміністрації було засідання робочої групи із розгляду питання будівництва на земельних ділянках біля затопленого кар'єру на території Терновецької та Залузької сільських рад, в результаті якого винесено відповідне протокольне рішення. Даний документ до виконання був скерований ЗОВ «Велюс Плюс» та власне Куторському. Це було 8 серпня 2016 року, що засвідчено власноручними підписами представників даних організацій. Користувачу земельної ділянки ДЗОВ «Західноукраїнський центр екологічного моніторингу», а саме директору Кудінову Юрію Вікторовичу, 31 серпня 2016 року було надіслано також копію протокольного рішення робочої групи. Чому я так деталізую дати? Тому що в протокольному рішенні було вказано, що всі ті зауваження, які мала комісія, дані суб'єкти господарської діяльності мали виконати 15-денний термін. Ну, я тепер зупинюсь конкретно по кожній ділянці. Що стосується земельної ділянки площі 1,0436 гектара, яка призначена для ведення особистого селянського господарства, що є у приватній власності Торського, ну, коли ми подали протокольне рішення комісії, значить всі відповідні документи, що підтверджують відведення та використання земельної ділянки, були представлені, звичайно, копії в райдержадміністрацію. Проте не виконане протокольне рішення щодо забезпечення вільного доступу до земельної ділянки, тобто 50-метрової прибережно-захисної смуги затопленого кар'єру. Ну, ми знаємо, що відповідно до статті 41 Конституції України використання власності не може завдавати шкоди правам, свободам та гідності громадян, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію, природній якості землі.
Що стосується земельної ділянки в західній частині водойми, прибережній смузі на землях Екотрансенерго, це землі промисловості, відпрацьовані кар'єри, затоплені водою та відвали, ну, як і самозахоплені землі цього Бельмюс Плюс, на сьогоднішній день не ліквідовані наслідки земельних робіт. Не демонтовано дерев'яні стовпці та самовільно встановлено тимчасову споруду. 19 травня 2016 року комісію в складі представників Державної архітектурно-будівельної інспекції Львівської області, також відділу регулювання водних ресурсів та надр Львівської облдержадміністрації, головного архітектора Іворівського району проведено обстеження земельної ділянки, на якій самовільно встановлено тимчасові споруди для регулозведення цього Велос Плюс. Актів про порушення інспекцією не складалося, так як будівлі рахуються тимчасовою спорудою. От. Сьогодні тільки я побачила документи, що регламентують вилов риби даним суб'єктом господарської діяльності. Що стосується ділянки, що знаходиться в оренді ДЗОВ «Західноукраїнський центр екологічного моніторингу». 24 жовтня 2016 року надійшла відповідь на розгляд протокольного рішення робочої групи, в якій було вказано, що товариство використовує земельну ділянку на підставі договору та в межах чинного законодавства. А тому документи, що посвідчують право власності, знаходяться у її законного власника, а інформація про неї міститься в органах, що здійснювали її державну реєстрацію. А відтак ДЗОВ «Західноукраїнський центр екологічного моніторингу» не є розпорядником відповідної інформації. Земельна ділянка, що орендується ДЗОВ ЗУЦЕМ, так скорочено, я буду казати, розташована поряд з затопленим кар'єром сірки та за своїм цільовим призначенням дає можливість здійснювати на ній будівництво. Твердження про те, що, я цитую просто відповідь, твердження про те, що комісію виявлено будівництво на 50-метровій прибережній захисній смузі, підлягає критиці та спростуванню з огляду на невизначені статусу, відсутність технічної документації, яка б дозволяла чи забороняла віднести затоплений кар'єр до водного об'єкту, як цього вимагає законодавство, а відтак і вести мову про прибережну захисну смугу. Прибережні захисні смуги встановлюються за окремими проектами землеустрою. Межі встановлених прибережних захисних смуг зазначаються в документації землеустрою, кадастрових планах земельних ділянок, а також у містобудівній документації. Станом на сьогодні зазначені документи відсутні, а тому 50-метрова чи будь-яка більша чи менша смуга, її ширина від урізу води достеменно, яку можна встановити тільки з визначенням статусу затопленого кар'єру як водного об'єкта та за наявності технічної документації, не може вважатися прибережною смугою згідно законодавчого визначення та відповідно на ній не може станом на даний момент діяти режим обмеження господарської діяльності, включаючи будівництво. Так дійсно, поки землі не рекультивовані до кінця, бо рекультивована тільки частина земель, ми не можемо встановити статусу даної водойми. Тому райдержадміністрацію, практично в мене тут є вся переписка, якщо когось детальніше цікавить, ну, надіслано масу листів, починаючи, це ще було від 2012 року, Міністерство екології, потім то міністерство було реорганізоване, було об'єднане з Міністерством економічного розвитку. Потім ті функції перейшли до Львівської обласної державної адміністрації. Ми писали листи, просили кошти. Сума коштів десь 3 400 000. Це по цифрах 2014 року, яка необхідна для завершення рекультивації, щоб можна було визначити все ж таки статус водойми. Крім цього, райдержадміністрацію надсилались листи в правоохоронні органи, в прокуратуру, в Залузьку сільську раду з метою все ж таки, ну, наведення ладу даному питанню. Ще хочу сказати такий момент. Департамент дорожнього господарства транспорту зв'язку Львівської облдержадміністрації звернувся в Державну інспекцію України з безпеки на морському та річковому транспорті, щоб провести перевірку власне тих засобів, водних засобів, які є на, які знаходяться на території Західноукраїнського центру моніторингу зв'язку. При огляді встановлено, що ряд порушень і складено припис. Тут в мене цілий припис є, кому цікаво, я можу дати. І потім, щоб перевірити, чи усунуті дані порушення, чи цей припис виконаний, райдержадміністрацією знову ж було ініційовано перевірку 8 вересня 2016 року. Департаментом дорожнього господарства, транспорту та зв'язку було організовано спільний рейд з працівниками райдержадміністрації. Учасники спільного рейду на території того ЗОВ «Західноукраїнський центр екологічного моніторингу» охорона не запустила. Красиво. Учасників спільного рейду на територію Західноукраїнський центр екологічного моніторингу охорона не запустила. Тобто перевірку не вдалося провести. Є питання?
Ви тільки що пояснили, що там дерево ловлять, нічого не зроблено. Сімейна землянка далі сам під замхватом. Там, де є ОСГ, де є приватна власність, також немає доступу до водойми. І з тої сторони вас теж там не впустили. Чи звертались ви в правоохоронні органи, чи є якісь відписки від правоохоронних органів? Так, ми писали, ми просили, і ми писали і в районну раду, я вже повторюся, і до голови Залузької сільської ради ми писали, в тому плані, щоб посприяти райдержа адміністрації, скажімо, наведення порядку. Що стосується, чи ліквідовано отих прохід, я просто розказую із слів очевидців, бо, чесно кажучи, сама я там не була і не бачила того, але ну, ми проводили такі відповідні наради впродовж цього періоду і на останній нараді так прозвучало, власне, що прохід далі загороджений. Добре, які подальші дії? От ви сказали, що не було ніяких відповідей, тобто не відкрито ні одне жодне кримінальне провадження, не складено жодний протокол про адмінку, взагалі нічого. Як це констатувати? Що влада бездіяльна? Чи адміністрація взагалі нічого не може зробити? Чи як? Ви тільки що констатували, що було, є незаконний захват землі, раз. Загороджений прибережна зона, два. Тобто, ну, кричущі порушення. А ви кажете, ми нічого не зробили, ми нічого не можемо. Я не сказала, що ми нічого не зробили. Я сказала, що в мене є маса, ну, але поки що то переписка. Так? І намагались зробити. І як я бачу особисто, як я бачу вихід з даної ситуації, нам все ж таки треба підготувати клопотання на засідання районної ради і передати його депутату обласної ради від імені від районної ради. Щоб передбачити програмі, обласній програмі, кошти на рекультивацію земель, провівши ту рекультивацію, ми можемо сподіватися, що буде встановлено статус водойми, ми будемо мати правову підставу власне для того, щоб ми могли ліквідувати, і ніхто нам потім не закинув, не було ніяких судових позовів. Так я бачу про себе. Яворівська РДА має право подавати такі проект рішення. Ви будете подавати те проект рішення? Там ми маємо до завтра подати перелік питань до порядку денного сесії, яка відбудеться в лютому місяці. Добре, це ясно. А то, що незаконний захват, самовільне захоплення землі, бачите, там ж не треба ніякого рішення сесії? Ми, ну, по-перше, незаконний захват землі – це є незаконний захват земель «Екотрансенерго». Тобто власник, в першу чергу, має виступати, скажімо, з позовом. Тобто ми виступаємо про незаконний захват земель, який належить «Екотрансенерго». Тим сказати, так, трохи так воно нелогічно. Екотрансенерго, представник Володимир Макшейдер. 1 червня 2016 року було підприємство повідомлено про самозахват цих земель за винятком екоцентру. Бо екоцентр мав тобі оренди на тих землі, як воно там правильно, неправильно, воно мав. Ну а на західному борту кар'єру тут від Більшаниці та ділянка з віджаками, що хорошо. Тимчасова забудова, і за Вільшанянським цвинтаром ті рибаки, що там побудували за місяць часу чи за півтора, було звернення на районну раду, на районну адміністрацію, в земельне управління ресурсів, інспекцію сільського господарства. Одна відповідь прийшла на підприємство з управління Держкомзему. Що то є прерогатива органу місцевого самоврядування. Всі питання вичерпані. Ні, а які на землю мають? Є документи всі на землю. Перейшли. Всі до які? Що? Ну, до зал. Бо які акти на землю є, які перейшли в спадок від сітки? Значить, у відповідності до розпорядження голови Львівської обласної державної адміністрації, значить, було розпорядження підписано, яким, значить, зобов'язувалось Екотрансенерго і Яворівську сірку підприємство переоформити на себе землекористування, яке було в ядах ЕПСІРКА. На сьогоднішній день роботи не виконуються в зв'язку з відсутністю фінансування. І землекористування на ті дві організації згідно поділу їхніх повноважень і їхніх земель не проведено. Пані Ірино, у мене взагалі таке, ви знаєте, от час права по тим кар'єрі, по тих землях, це вже не перший рік. Я думаю, хтось над тим стоїть. Я думаю, є правоохоронний орган, є служба безпеки в нас, є прокуратура, є міліція, поліція. І то пора вже на чисту воду виводиться. Ви розумієте, тут послухаєшся того всього, ви знаєте, нічого не міняєш. Я знаю, чому, шановна влада, ви бездіяльні є в тому. Ці справи треба просто-напросто
Звернення є. Я, наскільки от ми з паном Валєром мали зустріч начальником СБУ, він говорить, дайте нам тільки факти, то що, він готовий працювати. Підключайте Службу безпеки. Хтось то кришує, комусь то вигідно, так? Нема. Був проєкт землеустрою складений, але підприємство не профінансувало ті гроші, бо вона не справа платіжоспроможне заплатити таку суму людей за такі тисячі гектарів. Сьогодні одна ділянка, присадовидна ділянка коштує порядка 3000 гривень, щоб її оформити. Тобто ви не мали грошей і ви нічого не робили? Нема грошей, нема грошей. І ви нічого не зробили? Не зробили, зробили тільки на ту ділянку, де є виробнича база, де стоять будівлі, тобто 26 гектарів зробили. А на ті поля, які підлягають рекультивації, нащо робити? Шановні члени громадської ради, ну дійсно представник Екотрансенерго пояснив правильно, що на сьогоднішній день фінансування Екотрансенерго проводиться Львівською обласною державною адміністрацією. І такі кошти не виділялися. Було проведено тільки вибіркову інвентаризацію земельних ділянок, які були зареєстровані в Державному земельному кадастрі, але переоформлення земель не відбулося. І на сьогоднішній день ми говоримо, що все, майже все землекористування, це тисячі гектарів, навіть вони є непереоформлені. Друге питання щодо проведення робіт із контролю за використанням земель. Значить, ну, всі ви добре знаєте, що Кабінет міністрів був прийнятий відповідний закон, що заборонявся проводити будь-які перевірки суб'єктів підприємницької діяльності. І на час, коли приймалася така постанова, значить, у Львівській області працювала сільськогосподарська інспекція, і в складі якої сільськогосподарської інспекції працювала земельна інспекція. Але в зв'язку з тим, що був накладений моніторинг на такі проведення перевірок, такі перевірки не проводились. На сьогоднішній день, відповідно до постанови Кабінету міністрів, створено нові управління за контролем і використанням земель, які діють в органах Держгеокадастру. Такі управління створено і в нашій Львівській області, при нашому головному управлінні. І на сьогоднішній день, відповідно, можна вже буде писати відповідні листи, звернення щодо проведення таких перевірок по незаконному захопленню і використанню земель. А яка відповідальність? Значить, повноваження набагато розширені. Є, відповідно, постанови Кабміну затверджені дуже великі штрафні санкції і навіть є передбачена кримінальна відповідальність. Тобто це є вже механізм для того, щоб можна проводити такі перевірки і повертати ті землі, які є незаконно захоплені. Питання не нове, в першу чергу до вас. Чому тільки сьогодні або на наступну сесію районної ради ви будете клопотати про те, аби дане питання попало на районну раду? Тобто перше питання. Чому тільки сьогодні? Впевнений, що питання не нове. Що стосується, чому ми будемо зараз звертатися з клопотанням до районної ради? Тому що я минулого фінансист, я знаю, що коли вже є в спалі бюджетний рік, тобто то вже була середина липня, що кошти є розписані і такі суми, мільйонні суми нам ніхто не визначить, тому що то є практично реально. І ми все ж таки сподівалися, що ми то питання вирішимо. Тепер ми бачимо, що його важко так вирішити і нам треба кошти на рекультивацію. Звичайно, ми будемо зараз, коли будуть ділити вільні лички, коли піде перевиконання бюджету, якраз саме зараз актуально такі кошти, є реально, щоб такі кошти ми могли приділити до Єврівського району. Представник Єврівського відеологозбатської місцевої прокуратури Романа Нігосильна. Хочу зазначити, що 15 липня 2016 року Гордоцькою місцевою прокуратурою було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом самовільного будівництва будівель та споруди, самовільно зайнятих земельних ділянок, розташованих біля приозерної смуги затопленого борівельного свідка на території залучної сільської ради за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування даного кримінального провадження проводиться слідчим відділенням Львівського відділу поліції. Досудове розслідування станом на даний час проводиться. Станом на даний час проведено ряд різних слідчих дій. Окрім цього, проблематика полягає в тому, як вже зазначалося, що органи досудового розслідування, так само і прокуратура, вони не можуть самостійно встановити факт самовільного будівництва. В даному випадку потрібно відповідні
документи, акти контролюючих органів, зокрема це екологічної інспекції, головного управління державного господарства Львівської області, а також державного будівельної архітектурної інспекції. Проблема полягала в тому, що у нас існувала інспекція сільського господарства Львівської області, яка саме могла встановити самовільне захоплення земельної ділянки. Водночас останній рік вона ліквідовувалась і вона перевірки не проводила. Замість неї такі функції покладено на головне управління державного господарства у Львівській області. Однак упродовж 16-го року головне управління державного господарства у Львівській області також ще не могло проводити таких перевірок. Вони лише з січня 17-го року вже будуть проводити такі перевірки. Окрім цього, ще одна проблема в тому, що ні прокуратура, ні слідство не можуть самостійно призначити перевірку. Ну, такі були зміни. Тепер, щоб призначити перевірку, щоб будь-який контролюючий орган провів перевірку в межах кримінального провадження, слідчі за погодженням з прокурором має звертатися до суду. І лише суд погоджує, чи відповідний контролюючий орган може провести перевірку, чи не може. Зокрема, в даному кримінальному провадженні скеровано питання до суду про проведення таких перевірок ряду контролюючих органів, а також призначено ряд експертиз. Цього перевірка стану даний час тут немає, він в Городоцькому районному суді. Оголосіть, будь ласка, прізвище. Перепрошую, лише одна репліка. Чи то той самий гутник, який займається Краковецьким озером 210 гектарів, який три роки чи два роки тому казав, що хлопці, все буде добре і досі пір ми результату не знаємо. Гутник у вас тільки один? Так. Значить той самий. Дякую. Леоніда Васильовна, так все ж таки, яка перспектива даного кримінального провадження, який ще ряд, скільки ще слідчих дій заплановано, коли вже закінчення тоді даного кримінального провадження? Так, наперед передбачати не можна, тільки ми отримуємо відповідні результати перевірки проведення відповідними контролюючими органами, тоді можна буде про це сказати. Поки ми не отримуємо відповідь контролюючих органів, то... Я не знаю, чи ви так роз'яснили. Якщо я дійсно буде висновлено органом, який уповноважений, тоді є відкриті руки для правоохоронних органів. Тому маємо таку надію, що воно відбудеться швидше і ми ті процеси будемо завершувати. Тому що насправді момент був того перетурбації, момент реорганізації СГ інспекції про 2 роки, мені здається, так? Так. 2 роки. 2 роки практично за землю ніхто не штрафував, за самозахоплення, за невикористання, за цільовим призначенням і тому подібне. Отаке, отака така правда. Тому я маю надію, що ми за якийсь швидший період, в 17-му році, ми зможемо ті речі позавершувати. Орзе Васильович, все-таки звернення до того нового контролюючого органу зробить Єврейська РДА, чи то... Обов'язково. Тобто, ви бачите, по зверненнях, по протокольному дорученню ми відреагували, направили в суди листи. Ірина Петрівна відзвітувала. Ми, звичайно, що на рівні адміністрації минулого тижня провели свідку підсумкову нараду з долученням всіх представників, там, які були уповноважені поліції, прокуратури, Екотрансенерго і... зв'язувалися також фірми, які були озвучені, там Радіус Плюс, Торський і Західний центр екологічного моніторингу. Тому всі ті речі ми собі так для себе проаналізували. Сказати, що є зроблені дії, які би сьогодні там зруйнували забудову, чи що таких нема, але є достатньо проведено аналізу, ми володіємо ситуацією на сьогодні. Сьогодні навіть є така інформація, є там зйомка з безпілотника навколо озера, і ми володіємо ситуацією, яка взагалі відбувається навколо цього. Ну і по тих, я розумію, будуть дії по тих підприємствах, які там є. Я мав листи, які стосувалися Екотрансенерго, фінансування робіт, які Екотрансенерго має проводити по рекультивації міністру Остапу Семераку та Ігорю Івано-Франку в Національному парку. Другий лист також був пов'язаний з екологічними проблемами нашого району. Ну і ми отримали відповідь від Міністерства екології таку, що сьогодні фінансування Екотрансенерго може здійснюватися за рахунок місцевого бюджету чи то обласного. Сьогодні обласна рада, екологічна комісія розглядає фактично питання фінансування, і сьогодні якраз вийшов з комісії керівник Екотрансенерго Зіновій Борис якраз у даний момент. І фактично обласна рада бере на себе певні функції фінансування робіт, які будуть також пов'язані з рекультивацією. Тобто, я веду до того, що є певні зрушення. Я не говорю, що вже є дія, є зрушення. Є зрушення по лінії контролюючі, є зрушення по лінії фінансування. Сьогодні навіть Екотрансенерго вже має скорочення боргу по зарплаті перед працівниками, вже є позитивний процес. Є певні моменти різні, але я думаю, що ті речі ми будемо контролювати і будемо покращувати ситуацію.
а для повноцінного передачі Будойми чи надання йому статусу, для того, щоб встановити прибережну захисну смугу, а в більшості випадків прибережна захисна смуга цієї Будойми, вона і 50 метрів, в деяких випадках, в залежності від ухилу, схилу берега, вона і 100 метрів, для того, щоб встановити, і ми могли притягувати до відповідальності, ми мусимо закінчити оцей процес надання статусу Будойми і встановлення прибережно-захисної смуги. І сьогодні треба нам, наше основне завдання як громадян України, не допустити фактично самозахоплення землі в тій прибережно-захисній смузі і забезпечити вільний доступ населення, як це є визначено Конституцією. Тому навіть отой процес, який там Велюс Плюс здійснює риборозведення, я читав не їхні документи, читав аналогічні фірми документи, тобто той, от, ці дозволи, які сьогодні визначають там процес риборозведення, вони не дають дозволів на ніяке загородження території, вони навпаки зобов'язують тих людей будувати певні гідроспоруди для того, щоб могли люди вільно користуватися. Вони також мають забезпечувати представників місцевої громади для безоплатного вільного доступу і вилову навіть риби такого любительського. Тобто ті всі речі є передбачені навіть тими правилами, якими вони би не були, бо я, якщо особисто брати мою суб'єктивну думку, я і проти таких речей, коли там дають комусь право вилову риби десь там, на тому-то озері, в якомусь там районі, і в Києві ці дозволи підписують там рибінспекції. Якщо говорити про мою суб'єктивну, я, звичайно, що вони популяризую. Я вважаю, що людина, яка би була мала в оренді водоймище, вона її має використовувати в повній своїй цілі і платити за то гроші. Ораз Васильович, ще питання по термінах. Ви сказали, що спочатку треба узаконити це озеро, визначити прибережну змогу і лише тоді притягти до відповідальності. Які терміни можна очікувати від визначення тої прибережної змоги? Рік, два, скільки ще? Ну, я буду це давати зараз такі оцінки, тому що, знаєте, ми так чекаємо виборів в кінці 17-го року, або вони будуть після 17-го. Ми самі не знаємо чітко, як це буде. Сьогодні я можу говорити в межах своїх повноважень. Я можу просто задекларувати те, що ми це питання не пустимо на якісь такі, знаєте, таке відкладемо там далекий ящик і будемо так або воно світлило. Я не маю ніяких перед ніким зобов'язань сьогодні. Я знаю, що в певний період були приватизовані ділянки під ведення особистого селянського господарства. І ці ділянки вони ніде не поділися, вони їх можна відкрити публічну карту, побачити, що є маса ділянок, люди приватизували в свій час. Вони будуть продавати або треба буде включати в процес якісь там відміни, чи ну вони, якщо вони не сьогодні не чіпають тої прибережної захисної смуги, я вважаю, що вони нічого ще нам не заважають. Є ділянки, які там для вилову риби, там є певні встановлені роки, і я думаю, що той процес так само має завершитися сам по собі, тому що не може так бути надалі. Питання сьогодні треба контролювати цей процес, щоб він не був таким хаосом, щоб потім не треба було з ним боротися. Його треба моніторити, контролювати, і то буде, напевно, нашим основним завданням. Ну і я так якби відвів від теми. По термінах я так говорю, бо якщо говоримо в контексті трьох організацій, то ту організацію маємо провести відповідність по рибовилову. Я так розумію, що вони сьогодні претендують, буде аукціон на земельну ділянку, яка буде взагалі досить далі від озера, і вони, можливо, зосередять якісь, якщо куплять за аукціону, то вони собі відведуть свої активи там десь далі, набагато там метрів. Скільки та ділянка не сьогодні відводиться? 200 метрів. 200 метрів. Тобто вони від озера відійдуть, і той процес відбудеться цього року. Якщо, але то гіпотетично, тому що може інше собі інвестор купити земельну ділянку, сьогодні виготовляють документи для продажу на аукціоні, яка, в принципі, не дотична до прибережно-захисної смуги, а є далі. Є Західноукраїнський центр моніторингу, де ми дожмемо процес передачі, і то найближчі терміни, думаю, там місяць-два, а можливо завтра, бо я ще якби не проговорив з тими людьми, проговорю, тому що їм вже нічого не залежиться, вони все-таки повинні віддати земельну ділянку, раз вони відмовилися від неї актом прийому передачі. Ну і є третій забудовник, який сьогодні є контрольований. В принципі, він розуміє всі норми і він старається дотримати тих обмежень прибережної захисної змоги. Ну і інший процес контролю за тими, хто собі ще планує таке будівництво. У мене є така прийнята пропозиція до райадміністрації. Це з таких двох основних пунктів, це щоб подальшому райадміністрація чітко повідомляла громадську раду про кожен крок, який відбувається в зрушенні цієї справи з незаконно забудованою цією прибережною смугою. І також, щоб дали повний доступ до документації цих трьох забудовників, так як ви говорите, які на даній території ведуть діяльність.
я перепрошую, давай сформулюємо так. Звернутися, прийняти протокольне рішення, звернутися до Яворівської районної державної адміністрації з пропозицією, так як ми є консультативний орган, виставити на сайті Яворівської РДА документацію і перелічити ту всю, що ми зараз обговорюємо. Є Тернавицька сільська рада, де є друге підприємство, яке сьогодні орендує велику територію, також підстановлення, і великі гроші платять до бюджету підстановлення сонячних батарей. Ми на сьогодні володіємо такою інформацією, аналіз зроблено коло озера, ми зможемо висвітлити навіть таку викупівання з публічної карти. Хто знає, що таке, ви знаєте, всі практично, що таке публічна карта, сьогодні в інтернеті можна знайти, де навіть напишемо орендована територія, орендована, таке підприємство, таке, щоб люди могли собі зайти вільно і подивитися на себе, володіли, що відбувається взагалі. Тобто ми відкриті на такі речі, ми таке зробимо, я думаю, ми дамо допустиму інформацію, яка сьогодні, в принципі, кожного не є такою, знаєте, конфіденційною, тому що можна подивитися, що відбувається, де територія визначена під комунальне підприємство, комунальні пляж, так само може. Такі речі, такі схематичний аналіз, навіть таку схему виставити разом з документами, які нам стосуються. Тому проконсультуємося, ставте нам такі терміни і не такі речі озвучити. Пропозиція до ради адміністрації, що вони в термін 10 днів. 14 днів. Радержадміністрації, щоб розмістили цю всю інформацію на офіційному своєму сайті. Голосуємо за таку пропозицію. Доповнення є. Рахуйте. Голосуємо. Хто за рейтингове голосування? 16 по фалюхам. Так, розглядаємо шосте питання. Це заслуховування звіту про проведення програми національного патріотичного виховання за 2016 рік. Орис Васильович, ми прийняли регламент 5 хвилин. Всім добрий день. Я, по-перше, перепрошую за своє спізнення. Я хочу сказати, що я вашу громадську чи нашу громадську раду в тому скликанні бачу перший раз, тому що не мав змоги бути на засіданні установчому. Тому я вас всіх вітаю. Я вже з пані Іриною мали розмову. І я все-таки тішуся за таку активну громадську раду, тому що і хочу сказати, що надіюся на тісну співпрацю і, можливо, як є конструктивна критика, то не конструктивну критику. Але то не має бути таке, що орган, громадська рада, яка є при радянській адміністрації, має з нами боротися за адміністрацію. Вона має нам допомагати і має бути активною. Звичайно, є такі речі, деякі, знаєте, громадська рада, якщо її вдало, вона використовує свої функції, я так спостерігаю, на рівні області. Є речі, які ми собі не можемо дозволити з субординації чи з там службового становища, а громадська рада, вона на то є громадська для того, щоб вона могла висловлювати певну ініціативу, яка йде якраз від громадськості, і може ті речі озвучити. І я думаю, що у нас буде така тісна співпраця, і тут є багато всіх груп, практично всі ми знаємося, і я надіюся, що все-таки будете відвідувати засідання. Я бачу навіть по сьогоднішньому засіданні, тому що я спішився, я думав, що ви будете довго приймати якісь перші питання порядку денного, бачите, швиденько відбувається, тобто я роблю висновок, що все-таки є конструктив, є розмова і є діалог, і тому я ще раз повторюся, надіюсь на тісну співпрацю і подальшу нашу роботу. По програмі національно-патріотичного виховання, так само, ми, маючи запрошення заздалегідь для участі в громадській раді, ми зібрали таку нараду з пропозиціями для формування програми національно-патріотичного виховання на 2017 рік, тому що я вже казав на тому засіданні, тут багато людей, які чули, але повторюся про те, що не було ідеально, наша робота не була ідеальною в тому плані, що ми практично перші вийшли з такою ініціативою. Вийшли з ініціативою програми національно-патріотичного виховання, ви подавали заходи, ви їх подавали. І пізніше доносили, ми коригували, нам потім не вистачало фінансового ресурсу, ми писали згідно кошторисних призначень, деякі заходи не відбулися. Є в тому ряд поважних причин. І крім цього, ми на тому засіданні нашої такої робочої групи попередньої минулого тижня видали всім роздрукований матеріал про те, які заходи необхідно виконати і що стосується таборування чи вивозу дітей. Тобто є речі, які, можливо, я на той момент, коли ми навіть формували програму, не знав, що є стільки вимог для того, щоб діти могли будь-куди поїхати. Сьогодні ми маємо там напрацювання вже співпраці з 184-м навчальним центром близько. Сьогодні маємо досвід пластунів, які їздили і виконували ті вимоги. Я думаю, що цього року ті речі, які були недоліки попередньо, ми поправимо.
І аналіз попередній показав, все-таки з фінансового ресурсу 250 тисяч, який був виділений на програму, ми змогли освоїти 180 тисяч. Тому грошей так якби ще залишилося. Тому, напевно, якби могли всі заходи відбутися без проблем з тим фінансовим ресурсом, що ми мали. Але до всього ми були не готові і в процесі певні речі коригували. Ми трохи латали дірки. І є великим недоліком також, що фінансування ми зробили після цього. Знаєте, відбувся, доносимо документи, робимо. Цього року, ну, я так задекларую від себе, і я буду як керівник вимагати від всіх, що ми робимо подання, робимо всі вимоги, фінансуємо захід, і люди спокійно беруть гроші на харчування, на їжні, на інші речі, відбуваються ці заходи. Тут просто, щоб вичерпати, якщо такі питання будуть, я думаю, що та ситуація поправиться. Ми бачимо, ми реально проаналізували, бачимо всі недоліки, які відбулися, і цього року має бути набагато краще. Звичайно, завжди можуть бути помилки, але я від себе декларую, що воно буде по-іншому, буде краще. Те, що я хотів сказати. Дякую. Як казав Орест Васильович, 250 тисяч було заплановано на програму військово-патріотичного виховання молоді. Але щоб використати державні кошти, вони мають йти через певного розпорядника коштів. Тобто ми розмежували ті заходи, весь той перелік заходів ми розмежували, що буде виконувати відділ освіти, що буде виконувати відділ культури, що буде проводити сектор спорту молоді. І у нас лишилися певні заходи, як казав Олександр Васильович, пов'язані з таборуванням, оскільки ті вимоги було виконати не так просто, тому щоб дітей десь вивезти, має бути машина поліції, яка буде супроводжувати, має бути затверджене меню, гаряче харчування, мають бути медогляди дітей, мають бути штатний розпис працівників, які будуть займатися, має бути. Одним словом, це було непросто зробити. І знову ж, кошти поверталися постфактум, тобто після проведеного заходу. Але тим не менше, як я вже казала, 185 тисяч було використано. Якщо дивитися по конкретних відділах, то відділом освіти було проведено заходів стосовно виконання програми військово-патріотичного виховання молоді на 89 тисяч 414 гривень, відділом культури на 37 тисяч, сектором молоді спорту на 49 тисяч 318 гривень. Вже, знову ж, завтра ми подаємо перелік програм, які будуть затверджуватися на сесії, в тому числі програма військово-патріотичного виховання молоді на 2017 рік займає досить таке солідне місце, тому що ми попередньо ми збирали нараду, були керівники громадських організацій, які планували подати свої заходи для реалізації даної програми. Ну і я думаю, що та програма, ми будемо намагатися говорити з депутатами районної ради, я думаю, фінансування буде досить солідне. І знову ж, досвід, який ми здобули в 2016 році, я маю надію, що він нам дасть можливість як найповніше, як найкраще реалізувати дану програму. Скажіть, будь ласка, моє питання. Який середньо цей відсоток всіх витрат, які йдуть на все? Це який відсоток цих 250 тисяч з районного бюджету? Відсоток є невеликий, тому що видатки районного бюджету є достатньо великими, оскільки у нас район потужний. Але в той же час ми, напевно, один район або один з небагатьох, який ми власне, один район. Один район, який проводить, який дає нам кошти. Дає кошти на програму військово-патріотичного виховання молоді. І в тому ми перші. Ну і це, і звичайно, що сума буде в 2017 році значно збільшена, тому що, як я ще раз повторюся, з тих 250 тисяч все одно всі кошти не використані. Тому що практично я бачу, що використання таке потужне почалося практично в другій половині року. Хто цього року працював з громадських організацій, то бачив, наскільки важко ті гроші, скажімо, від нас вирвати, тому що я не сказав, то кажу цільово, тому що, щоб ви розуміли, якщо я розумію, є звіт, значить є, ну, тобто ми маємо пояснити доцільність їх використання, і що десь хтось тих грошей, скажімо, не вкрав, чи там, тобто важко гроші, щоб отримати гроші, а ще, як говоримо там про ті речі харчування, треба підтверджуючі документи, треба списки, треба, ну, багато різних речей виконати, тобто не є просто. Чому воно відбувається після заходів, то тому що завжди до того часу замало і до заходу. І, власне, в цьому якраз я бачу проблему, тому що треба реально бачити наперед, це має бути заздалегідь. Я кажу, ми заплануємо так роботу,
то воно мені самого не хочеться ризикувати, зробити, щоб воно було після цього. Олег Іванович знає, наприклад, пластуни їхали, ми брали школярик, ми купляли там паливо і там латили дірки, щоб зекономити кожну копійку, якісь позиції використати з того, тому що щоб зекономити кожну копійку. Самооборона знає, що за свої гроші вона там купляла призи, і вона потім думала, що вже ти грошей не отримує, щоб там. Щоб потім ті гроші, ну кажу іронічно, але ну, я говорю правдиві речі, бо не так буде. Вони вже не вірили, що вони отримують гроші і повернуть собі кошти, які вони заклали. Так само знає НСО, так само знає по стрільбі, як так само, що після цього вже гроші отримали. Тому я кажу, маємо покращити і ми бачимо ті небаті. Так. Я про скаутські організації. Було заплановано 4 заходи, було більше, але ми так мордувалися півроку, то всі там вже було, так було. 3 відбулося, 4 не відбувся, тому що повинні пластунів, тому що вони не закредитувалися до нового. Там пробували ще в кінці року щось замінити, адміністрація ще на зустріч. Насправді не можна тих проходжень документів, треба подати листи в адміністрації, він мусить зареєструвати, треба подати і. Та процедура, вона, я дуже поговорив, кого знаєш, що мусить все прийти своїм. День туди-сюди, розпорядження має купа віз, поки візи всі позбирав, ну, напевно, за десь, навіть не можу сказати, куди. А в загальному, хочу сказати, що я був на зборі станичних пласту, я був здивований, що рідко який район, там щось Мостиська, навіть більше, і старі самі щось допомагає пластунам, решту навіть не хочу розглядати, не хочу розглядати листів. Я був здивований, коли я кажу, що до нас ну, практично я не лечу ніяких таких претензій. До кого я не піду, завжди всі стараються допомогти, бо то є така нормальна ситуація. Я скажу, що громадські організації не може вимагати адміністрації то, що напише, і вони мусять дати. Не треба дати собі якось дитину. Я скажу, що максимально, але втім, десь якось. Ситуація сталася і 20 дітей ображені. Ну, напевно, що... Ситуації з чиновниками, з громадськими організаціями... Напевно, що ідея треба... Не можна казати, що ображені, бо вони... Скажемо, гіпотетично можемо припустити те, що ми б не виконали тих вимог, там не надали лікаря, як там має бути, ми надали супровідного педагога і тих речей, які там мають бути зараз, не пам'ятаю цих переліку. Можливо би сталася якась біда, чи могло б непередбачувана річ. Тому говорити сьогодні про те, чи відбулося добре чи зле, також дуже є, знаєте, так філософське. Я думаю, якщо мало відбутися, цей захід буде набагато якісніший цього року. Так? Так. Я думаю, що на цьому питанні можна вже і завершити. Більше ні в кого немає ніяких пропозицій. У нас час дуже швидко летить. Наступне сьоме питання ви. Я ще одне, я кажу на колах цього. Ви працювали 2 години, і в мене є одна така пропозиція на 2 хвилинки. І ви є перший заступник присутній по дорогах. Ви продовжите, бо я напевно тут задовго трохи говорю. Я тоді вас можу покинути. Я хочу сказати приємно, можна з вашого дозволу. Я громадська рада святкувала день народження. І ми ну, привітав я в Фейсбуці, і не мали змоги такої. І тому для розрядки ситуації ви працюєте 2 години, ну і тільки для розрядки неправильно. Я думаю, що людина молода, прогресивна і від імені районної державної адміністрації, районної ради, ми хочемо привітати з цим народом. Враховуючи те, що це вже таке 2 засідання рідної роботи, допомоги. Тобто мені насправді приємно, мені приємно, що ми зможемо працювати, ви зможете нам допомагати. Дуже хороше питання, обговорення списку пропозицій проведення ремонту доріг на 2017 рік в Яворівському районі і з внесенням відповідних листів, звернень щодо фінансування на 2017 рік. Значить, відносно пропозицій і формування переліку доріг на 2017 рік. Напевно, треба почати з 2016 року. Коротко два слова. У 16-му році, це ж пані Ірина каже, що Гейдер їхав прохвилював дорогу по Нагачу. Це є кошти виділені за рахунок обласного бюджету, це був майже 1 мільйон гривень для підтримання проїжджого стану цієї дороги. В цілому по 2016 році Яворівський район отримав на дороги державного місцевого значення майже 30 мільйонів гривень. В цілому відбулось ремонтів на загальну суму майже 30 мільйонів гривень. Зокрема, це йшла мова Миколаїв-Городок-Жовкова,
йде мова, коли відбувалися старші заходи, буквально тиждень перед тим завершили цю дорогу, яка веде на городок через Мальчиці. Для нового школьного явища, старичі, в тому числі дорога на Яворів через Чернеляву на Гачі, заводі Ковниці, фінансування на Зарізпечення. Писали чаще до рятувальників 300 тисяч було виділено. І добростан Івана Франкова 300 тисяч гривень. Це Івана Франкова. Відносно цієї позиції, що висловлювали, кожен має свою дорогу. Так, кожен має свою дорогу. І питання дороги на Гачева, цієї дороги, яка має з'єднувати кордон з містом Яворів, дуже актуальне питання. Під цю дорогу фактично є фінансування, так? Є. Є фінансування і відомі фінансові ресурси, звідки воно буде братися, так? Але є такі ще дороги, як Лісна Городок, яка перебуває, в принципі, зараз в непроїзному стані, які там теж, ну, так само люди живуть і з'єднує район з іншим районом, так? Є дороги Вербяна, Руда, Краковецька, яка маршрутка, в принципі, не то, що маршрутка, там скоро фірою неможливо буде приїхати, правильно? Є питання такі, це є важливе питання, яке з'єднує Свидницю, Краковець, так само вздовж району, вздовж кордону йде. Є питання трошки Мельники, які, я не знаю, коли останній раз взагалі там якісь роботи проводились, так? Є наконечне Гостинцеве, які є відомі люди на всю Україну, де поховані, так? І так в кожному напрямку можна взяти якісь питання, де треба приділити увагу. Так само це питання ідентичне, шкла, там буквально лишилось 1,5 кілометра, так? Щоб завершити. Так само приїжджають люди з цієї України в санаторій шкла. Тому в тій частині, напевно, доцільно було би сформувати такий перелік першочергових доріг із можливим мінімальним якимось фінансовим ресурсом з врахуванням можливостей тих, які будуть в 2017 році. А в 2017 році передбачається це обласний і державний бюджет, який теоретично і практично можна буде залучити на Яворівський район. Зокрема, в межах того фінансового ресурсу можна буде щось мову вести. Що ми сьогодні там зробимо цю дорогу, і коли вона буде відбуватися? Так, це замовником вступає служба автомобільних доріг. Ми на Яворів рушимо, так? Але всі решта напрямки, було би справді доцільно обговорити це питання і подати якусь зведену, погоджену пропозицію. Напевно, дійсно, вартувало до уваги, щоб наша всіх позиція була одна. Щоб не кожен не тягнув, кожен на свою дорогу. Я розумію, що в кожному початок саме... У нас тут дуже добре зібрані багато всі громадські організації з району розкидані. І кожен з представників громадської організації знає, яка всюди є дорога. Да. І я думаю, ми зараз знайдемо гарну картину і весь Яворівський район буде поруч. Нам треба просто визначитись. Назва дороги і все. Я його вношу в список і відповідно ми вже звертаємося по всіх інших і депутатах, і по органах, і з іншим текстом щодо тої чи іншої дороги. Є Яворів-Груші, вияснити ситуацію Яворів-Городок, Лісна. У мене є пропозиція. Доручити вам, як голові, як... Давайте завершимо список. Можна я договорю? Давайте завершимо список того, хто, в кого ще є кілька доріг. Городок Лісна, Вербляна, Руда, Краковець, Коханівка, Шкло Новояворів, Зброшки, Мельники, Наконечне, Густинцеве, Городок Тернавиця, Немирів, Грині, Середкевичі і об'їзна міста Яворів. Цей перелік, звичайно, він буде доповнюватись. То даний перелік я вношу і голосуємо за дану пропозицію, щоб звертатися до даного переліку. Минулого року по обласному бюджету ми отримали Львів-Краковець, кілька, вірніше, 11 пішохідних переходів, які будуть освічуватися. Значить, на даний час у нас залишилось 15 пішохідних переходів, які необхідно додатково освітити. То також інфраструктура, то є також безпека наших громадян. Ну, якщо зайшла мова про пішохідний перехід, я хочу сказати, що мешканці Глиниць і мешканці Краківця не можуть дійти перейти, не порушуючи правил дорожнього руху. Тобто вони мають пройти в сторону Яворова орієнтовно 10 кілометрів, аби попасти в Краковець, який є буквально за 500 метрів. Ми писали свого часу звернення, прийшла відповідь, що вона там збудована до стандартів, але реально, тобто людина, ми завжди є порушниками правил дорожнього руху. Тобто,
Тобто обладнати між пішохідний перехід, між крак і ці мігуниці. Підтримую всі таку мою внесену пропозицію щодо того переліку, до яких голосуємо. Восьма пропозиція від громадської організації АТО «Янів». Таке розширене, але я там декілька пунктів спрощу. Але я хочу внести такі пропозиції на нашу в роботу нашої громадської ради. Бо ну, розглянути в першу чергу необхідність входження наших членів, щоб ми мали можливість входити в всеможливі тендерні чи конкурсні комісії по там, закупівлі продуктів харчування. От, наприклад, стосується там дошкільних дитячих закладів. Бо, наприклад, у нас в Івано-Франковому завжди один і той самий завжди постачає там продукти харчування. І завжди до нього є багато питань. І як відбуваються ці тендери, конкурси, ми не знаємо і не розуміємо. Ну і так само це може стосуватися і освіти, там оргтехніки, закупівлі, всякі таке. Громадську організацію учасників АТО «Янь» вноситься пропозиція щодо внесення в склад, включення в склад членів громадської ради, в склад комісії при усіх комісіях райдержадміністрації. Голосуємо. Є ще якісь? Немає. Так,